Серія біблійних історій «Сіяння насіння». Історія друга. Наслідки гріха та одяг від Бога. Книга «Буття», 3 розділ, з 14 по 24 вірш. Ця історія починається з того місця, на якому закінчилася попередня, продовжує її та дещо доповнює. Проте шкода від обману сатани та людського непослуху тільки починається. І, як ми побачимо, в усіх наступних історіях вчинки людини будуть мати наслідки, які з часом стануть набагато більшими, ніж здавалося на початку. Непослух людства вплинув не тільки на весь людський рід, але й на природу. Однак разом зі скорботою Бог дає людям надію. Ці історії – Він вперше розкриває та показує свій задум щодо спасіння людства та остаточної поразки сатани. Дивовижно, що саме через жінку сатана зазнає нищівної поразки. Попри тяжкі наслідки непокори Адама та Єви, Бог виявляє до них милість та зберігає їхнє життя. Однак він має залишитися вірним своєму слову. Бог попередив Адама про те, що коли він з'їсть плід з дерева пізнання добра і зла, то обов'язково помре. Та замість людини Бог приніс в жертву безвинних тварин. Кров тварин заплатила за гріх Адама і Єви, забрала на себе їх провину та забезпечила прикриття їхнього сорому та наготи. Починаючи зі змія, Бог потім пояснює Адаму та Єві, як їх вчинки вплинуть не тільки на власне життя, але й на життя їхніх нащадків. Ось що трапилося. І тоді Господь, Бог, сказав змієві: «За те, що ти оце зробив, проклятий ти з-поміж усіх тварин і серед усіх звірів землі. На грудях своїх і череві повзатимеш та землю їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно підстерігатиме твою голову, а ти вистежуватимеш його п'яту». А жінці він сказав: «Надто примножу твої болі і твій стогін. У болях народжуватимеш дітей, і до твого чоловіка ти звертатимешся, а він над тобою пануватиме». Адамові ж сказав: «Оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з того, про якого я заповів тобі, з нього єдиного не їсти, проклята земля у твоїх ділах. У скорботах їстимеш з неї в усі дні свого життя. Терня й будь-які будуть родити тобі, і їстимеш польові рослини. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не вернешся в землю, з якої ти був узятий. Адже ти – земля, і в землю відійдеш». І дав Адам своїй жінці ім'я Єва, що значить «життя», тому що вона є матір'ю всіх живих. Адамові та його жінці Господь Бог зробив одяг зі шкур і озодягнув їх. І сказав Бог: «Ось Адам став наче один із нас, який знає добро і зло. Тож тепер, аби часом він не простягнув руки, не взяв із дерева життя, не їв і не жив вічно». І Господь Бог вислав його з раю на солоди обробляти землю, до якої був узятий. Він вигнав Адама і поселив його напроти раю на солоди, і поставив херувимів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя. Серія біблійних історій «Сіяння насіння». Історія друга. Наслідки гріха та одяг від Бога.
Книга Буття, 3 розділ, з 14 по 24 вірш.